Привіт! Що ти тут робиш? Я був неподалік. Я що, не можу провідати доньок? Ти бачила блог свого колишнього? Як ти міг постити те, що я довірила тобі про своїх клієнтів? Смішно, мене зображують гулящою, я ж повністю відмовилась від сексу. У вас є хоч один свідок? Ні, нікого з людей не було, тільки Жак, її пес. Мені здається, ти досягнула дна. Я теж так думала, але знизу постукали. Я змушу тебе проковтнути твою пихатість повії з єлисейських полів. Реальність тебе розчавить. На жаль, у мене немає часу зачитувати цю високу поезію. Мені набридла ваша збочена маячня. Я втомилась. Дихай. Я вам не заважаю? Можу піти. Ні-ні, це не те, що ти подумав. Я наглядаю за дітьми і... Він що, дурний чи що? У ліжку з Вікторією. Думаєш, між нами виникла хімія? Ти мене лякаєш. У тебе неадекватне сприйняття дійсності. З 20 жовтня у кіно.